Пане Володимире, давайте розпочнемо так з оперативної і актуальної ситуації. Як сьогодні, яка є обстановка на сьогоднішній день у місті, біля нього, як себе поводить ворог, чи є якісь зміни? Ну, власне, за моєю інформацією, наші побратими 4-та бригада Національної гвардії рубіж продовжують виконувати задачі, тримають оборони. І те, що нам відомо, то ворог певним чином продовжує намагання, ну, тобто він не зупиняє спроби просуватися, не зупиняє спроби штурмувати. Ну, це вже там котрий місяць відбувається в той чи інший спосіб, але над зусиллями наших побратимів зі Збройних сил України певним чином вже там більше місяця зупинені спроби просування, точніше відбиваються, відсікаються над зусиллями з півдня, тобто це напрямок Іванівське, Ступочки, Часів Яр, і вже декілька днів так само над зусиллями присікаються, відбуваються всі спроби просуватися з північно-західного напрямку. Ці орки по декілька десятків атак щодня намагаються проводити, тобто йде одна група, вона там і лишається, лишається в якості перегноя, іде наступна група, вона лишається, тобто ці от м'ясні атаки, вони по всій лінії розмежування, знову ж таки, в той чи інший спосіб ворог на тому чи іншому напрямку концентрує оцей вогнений вал, хаотичні обстріли, але хлопцям вдається стримувати. І зараз певним чином, попри те, що ситуація надзвичайно динамічна, певним чином те, що нам відомо, те, що мені відомо, лінія певним чином стабільна. Так, і я так розумію, що вони використовують ці штурмові групи, вони їх також підтримують цими артилерійськими обстрілами, проте дуже мало ми чуємо про те, що броньована техніка в цьому задіяна. От в Угледарі бачили, що там танки знищувалися, так, там заходили туди саме важкої те бронетехніки, якісь зразки. На Бахмутському напрямку трошки інша ситуація з цим використанням. Ну, власне, те, що от ви показували на початку ефіру кадри «Великий вибух», це артрозвідка, аеророзвідка нашої бригади, батальйону «Свобода», це оператори БПЛА, знайшли склад боєприпасів і артилерія і 28-ї бригади, і артилерія 4-ї бригади Національної гвардії нанесла ураження, і був вибух боєприпасів. Єдине, що це було там близько місяця назад, якщо, ну, плюс-мінус. І все залежить тактику, ту тактику, яку використовує ворог, залежить від того підрозділу, який вони кидають в цей конкретний період на цю конкретну ділянку фронту, фактично на м'ясо. Тобто це може бути і легка бронетехніка. Певний період на початку січня, ну, от на нашому напрямку, там де, повторююсь, 4-та бригада, використовували десантуру. Потім, ну, яку десантуру? Швидкомобілізовані молоді хлопці, яких навчили марширувати, і яких, ну, мобілізували, відновили частини, які понесли величезні втрати під Херсоном, під Харковом. Потім якісь регулярні частини були, потім знову найманці. Тобто ворог насправді, ну, має обмежений ресурс, і його з'єднання, його частини несуть величезні втрати. І в залежності від цього ворог застосовує різну тактику на тому чи іншому напрямку. Чи це хаотичні обстріли, чи це вогняний вал, чи це просто піхотні м'ясні штурми, чи це там легка бронетехніка, чи це штурми з прикриттям якоїсь артилерії, там піхотних засобів, мінометів тощо. Тобто насправді все залежить від з'єднання, яке йде на цьому напрямку, і яку тактику вони вважають за доцільно використовувати. Але повірте, українська армія і сили оборони міста напрямку та й загалом Донецької області навчилися протидіяти, в принципі, багатьом видам тактики. Наша головна задача – перемелювати їх наступальний потенціал, виявляти їх місця скупчення ще до того, як вони висунуться, атакувати на штурм тощо. А так, зрозуміла, за це величезна подяка вам та вашим побратимам, хто нас зараз дивиться у Ютубі. Будь ласка, напишіть коментарі хлопцям на підтримку тих, хто зараз боронить нашу землю в таких умовах. Пане Володимире, до речі, Інститут вивчення війни, така організація, яка нам зараз дуже всім добре знайома, зробили її аналітики такий висновок, що якщо рашистам вдасться захопити Бахмут, то на сході досягне наступ цієї їх так званої кульмінації. Що тут мають на увазі, на вашу думку, західні аналітики?
Та дуже просто була б певна проблема, якщо б вони місто захопили до нового року, як була поставлена мета цим хворим диктатором. Він поставив цю мету своєму повару Дефіс Блазню, підкреслює Дефіс Блазню, захопити силами наміців. Натомість вони зганьбилися, вже весна, вже закінчується, вже середина березня, місто вони не захопили, до нового року так само не понесли величезні втрати. Фактично ця приватна компанія зеків і галтівників була обезкровлена, дуже багато вибито їхніх цих дешевих одноразових солдатів. Вони зганьбили себе на весь світ, і стратегічна мета була до нового року захопити місто для того, щоб в ньому перезимувати, і вже весною здійснити оцю лякалочку 500 тисяч, які мають новомобілізованого м'яса, оцих от наразі знову ж таки ванішек, яким видали автомати, яких силою затягнули всю армію і навчили в тих на тих полігонах марширувати і горілку пити, і оце от орду, оцю саранчу кинути по всьому периметру на цей такий так званий весняний наступ. Натомість у них нічого не виходить, вони там несуть величезні втрати як вбитими, так і пораненими з цього новомобілізованих ваняк, і не можуть досягнути ні те, що жодної стратегічної мети, ні жодної тактичної мети. І якщо там вже задавати питання, чи доцільно тримати місто, доцільно битися, доцільно обороняти, доцільно захищати кожен метр української землі, але, повторююсь, не будь-якою ціною, тобто не так, як орки будь-якою ціною кидають там тисячі і продовжують кидати, там загранотрядами заганяють, тобто не дивляться на свої втрати. Тобто наша задача в будь-якому випадку без бою не відступати, навпаки, давати дуже гарний бій, і там, де ми тримаємо бій, там, де вдається тримати, там, де вдається тримати лінію оборони, її тримати, тримати і тримати, давати здачі і по можливості контратакувати. Угу. Так, от, до речі, теж тут із Заходу одна з заяв пролунала від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга про те, що може, мовляв, Бахмут впасти найближчими днями. У ЗСУ відповіли на це, що не до кінця розуміють ситуацію. Дійсно, наскільки, на вашу думку, західні аналітики чи от західні представники силових блоків можуть робити висновки про те, що у нас відбувається? Це одне із припущень, таке саме, як було припущення щодо того, що Київ може захопити за 3 дні. Це одне із припущень, що які були, що українські сили не зможуть відбити, відновити там, звільнити якісь свої території. Це одне із припущень, але українська нація показала, що навіть якщо один шанс зі 100, то вони готові вигризати цей шанс, перемагати, перемагати і бити ворога. І знову ж таки, нічого виключати, ризик всього є. Повторююсь, ризик є в взагалі програти, на жаль, цю війну, тому що зарано розслаблятися, зарано опускати руки, зарано думати, що вже виграли перемогу, вже виграли цю війну, зарано так само розслаблятися. От сьогоднішній вечір, сьогоднішня ніч, сьогоднішній ранок показав, що ризик ракетних обстрілів зберігається. Тобто попри те, що сильна протиповітряна оборона, попри те, що західні партнери нам надають високотехнологічне ПВО, ризик всього залишається. І в умовах цього ризику, навпаки, треба мобілізовувати максимальні ресурси, щоб давати якомога сильніший бій, давати якомога більшу відсіч ворога в Бахмуті, чи загалом на Східному фронті, чи загалом по всій лінії фронту. Пане Володимире, ну а загалом, звичайно, що це все виснажує ворога, перемелює, але це і наші також неймовірні зусилля, які зараз ви, ваші побратими, робите. Загалом, як стан зараз у наших бійців, у наших захисників, у вас, зокрема, як загалом обстановка, от який моральний дух? Ну, власне, там командування, зокрема, там і Збройних сил, і Національної гвардії. Так, зникає зв'язок у нас із паном Володимиром. Зараз будемо його поновлювати. Нагадаю, боєць Легіону Свободи, Нацгвардії Володимир Назаренко до нас долучився. Говоримо про актуальну оперативну ситуацію, яка зараз на Донеччині, на найгарячіших ділянках фронту. Звичайно, що говоримо лише про те, що ми можемо сказати у прямому ефірі. Ну, а поки що мої колеги поновлюють зв'язок.
А так, вже пан Володимир до нас повернувся. Чи мене чути? Так, чую, чую. Так. Отже, пане Володимире, давайте так продовжувати. Дійсно, отже, про те, як зараз, як настрій, який моральний дух, як загалом це все дається, якою ціною нашим захисникам. Ну, власне, моральний дух на висоті, бойовий дух, адже, ну, зокрема, там частина наших підрозділів, я, зокрема, знаходимося на ротації, це відновлюємо і готуємося до виконання наступних задач. Це бригада «Рубіж», гвардія наступу. Дуже багато добровольців долучилося, де закликаю ще більше добровольців долучатися до мотивованих підрозділів добровольців, які будуть звільняти наші рубежі, і загалом ситуація готова рвати ворога на просто. Ну, ми побачили, як ворога можна знищувати десятками щодня, знищувати їхню техніку, знищувати їхні боєприпаси. Ворог просто не воїни, це просто толпа, яку женуть як худобу на убой. І тому зараз всі шанси максимально згуртуватись. Наша оборона ворога виснажує, але це означає тільки одне: треба ще більше згуртуватися, треба ще більше озброєння, ще більше боєприпасів, ще більше навичок. Треба використовувати ті можливості, той час навчатися на західній зброї для того, щоб не розтягувати війну, а зібратися в один єдиний кулак, звільнити наші території, відновити кордони і перемогти ворога.